Вітаю в прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. У одному з будинків міста дощить прямо у під'їзді. Внаслідок негоди влітку зірвало частину дверцят, що ведуть на дах. Тому тепер дощ та сніг – постійні гості у цьому під'їзді. Через це у квартирах сиріс та грибок, а вода стікає прямо на електричний щиток. Як у керуючій компанії коментують цю ситуацію та чи планують її виправляти, дізнавалася Тетяна Кучеренко. Навесні у п'ятиповерховому будинку номер 2Б по проспекту Металургів був проведений капітальний ремонт даху. Але вже за кілька місяців стався буревій, який зірвав частину дверцят, що ведуть на дах. І після того, після дождів, на даний момент сніг, все засипається під'їзд. Обращались на той час в наше місто, вони акт зробили, але їх, нічого не зробили в цьому. Зараз вже помінялося ремсервіс, по-моєму, вже зробили. Я к ним обращався вчора. Вони говорять, да, в плані стоїть, але коли буде, непонятно. Чоловік розповідає, наслідки такої вентиляції відчувають мешканці усіх поверхів. Сирость постійно, то, що тече з п'ятого етажа по перший етаж вода при дожді, коли йде дощ. І в усіх квартирах сира, всі сусіди жалуються. Із-за цього грибок може розвитися, і багато всяких бід. Алла – сусідка Євгена по сходовому майданчику. Каже, доводиться власноруч прибирати воду, аби та не потрапила до оселі. І відро підставляла, і тазики, і тряпки. Убираю, і все. Ні, я дзвонила, 15.80, постійно. Нам сказали, до ноября. Говорю, да ускорте, ви ж бачите, вода тече, все. Постараємося. Вже у під'їзді жінка показує нам полущену фарбу на стінах та електричний щиток, до якого з даху стікає вода. От коли вода, дощ йде, вода тече потоком, самим натуральним. Вода, от моя квартира. Якщо не убереш, і в квартирі буде коврик, этот плаває, вода йде вон вниз і на четвертий етаж. І от теж напряження. І здесь же вода повністю. І наслідки ми не знаємо. Це вже півгода йде. Може, завтра, післязавтра, а може, через... Не знаю, як, але це ненормально. У керуючій компанії кажуть, ймовірною причиною пошкоджень стали дії інтернет-провайдерів, які начебто неналежним чином встановлювали своє обладнання. Все це відбувалося в попередні роки, коли провайдери з порушеннями проводили свої лінії інтернету, і було повреждено як примикання, так і покриття кровлі, із-за чого і відбувається тут намикання потолків. О ситуації з цим домом ми знаємо. В план роботи на 2018 рік включено, і ми плануємо в початку другого кварталу ці роботи виконати при благоприятних погодних умовах. Тетяна Кучеренко, Дар'я Зирянова, ТВ5. Вимоги пасажирів – безпечний, комфортний і, найголовніше, автобус, який не порушує графіків руху. Таким хочуть бачити свій транспорт жителі Нововасилівки, невеликого населеного пункту в передмісті Бердянська. Але їх бажання дуже різняться з реаліями. Чи можна змінити ситуацію, дізнавалися і наші журналісти. Більшість жителів Нововасилівки їздять на роботу у Бердянськ. Туди ж возять дітей у навчальні заклади. Донедавна інтервал руху пасажирського транспорту становив 15-20 хвилин. Але, кажуть місцеві, днями кількість рейсів почала скорочуватись. З 24 до 18, а інколи й до 14. Ми вийшли на 7.20 на автобус. Це було позавчора? Так, позавчора. Да, і ми простояли цілий час на остановці. Очень довго стояли, ребенок замерз, в садик, естественно, ми опоздали, ми приїхали в город уже в садик на морозу, где-то минут 10-10. Менше рейсів і автобуси йдуть переповненими. Замість 20-30 в салоні їдуть до 70 людей. Кому не пощастить, залишаються чекати наступну маршрутку. Почали, водитель говорить, мені пополам, говорить, толкайтеся, все, щоб людей, говорить, забрати. Все одно возмущались, все одно 10 чоловік не влізло. Ще одна проблема – стан автобусів. Пасажири кажуть, 15 кілометрів змушені їхати далеко не в комфортних умовах. Тому буває, їздимо ще в маршрутці, треба зонтиком сидіти, тому що коли дощ йде, воно везде капає. Поломані автобуси всі. Двері відкриваються, кондуктор говорить, держите двері, двері відкриються, перекошені, вічно їдуть. Повний автобус – це ужас якийсь. Буде аварія, буде місиво, всі люди.
Это ужас, это не автобусы. Водители другой раз, ужас, как гонят по трассе 120, по селу по 100 км в час. Это вообще. И сказать никому ничего. Незадоволені перевізником селяни ініціювали зустріч з приватним підприємцем, транспорт якого виходить на маршрут. Запросили представників міської влади Бердянська. Так як вплинути на ситуацію сільрада не може. Ми не можемо втручатися в договірні відносини Бердянського міськвиконкому і перевізника. На зборах нововасилівці висувають свої вимоги. Просто, щоб підприємець виконував ті обов'язки по договору, коли він виграв тендер. Там було багато, дуже три автобуси, багато ходок. З початку зими він відмінив 10 рейсів. Люди давяться в автобусах, автобуси розвалюються, загораються, колеса відпадають, двері закриваються. Ну все, хотілося б, щоб було, як і раніше. Перевізник розповідає про свої проблеми. Це зростання мінімальної заробітної плати, збільшилися витрати на паливо та технічне обслуговування. А ось тариф незмінний – 6 гривень. Не за що навіть заправляти машини. В зв'язку з тим ми скоректували розписання, зложили три графіки були через кожні 15-20 хвилин. Ми зробили два, щоб наповняємость була не по 20, а по 30, по 40 чоловік, щоб можна собістоїмость окупити. Виходить, собістоїмость одного рейсу – 240 гривень на село, повний круг, оборотний рейс. Виходить, з рейсу – 180, 220, не окупається навіть собістоїмость. Дискусія тривала понад годину. Жителі вимагали, щоб при виборі перевізника враховувалася їх думка. В ході зустрічі було прийнято рішення все ж підняти ціну на проїзд. Якою вона буде, поки невідомо. Процедура регуляторного акта проходить у зміненні стоїмості. Совместно з жителями це буде обговорюватися. А далі, якщо жителі якісь пропонують альтернативні варіанти дополнительного підприємця або ще кого-либо пожелавшого оказувати услуги по транспорту, транспортним відділом це буде ізучено. І зроблено з цього виводи. То ли конкурсне проведено мероприятие по закріпленню даного маршруту, і либо цей підприємець далі буде виконувати. Це все буде обговорюватися з жителями. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Обережно, шахраї. Сьогодні майже кожен українець користується послугами банку, а відтак має свою платіжну картку. Поповнити мобільний рахунок, переслати кошти та оплатити комірне – все це тепер можна зробити, не виходячи за поріг власної квартири. Втім, разом із полегшенням життя банківські карти несуть в собі потенційну загрозу викрадення коштів з вашого рахунку. Як не потрапити на гачок шахраїв – дивіться в нашому наступному сюжеті. Новорічні свята ще довгий час матимуть для Вікторії гіркий присмак. Саме у період святкування Різдва дівчині подзвонили на мобільний, начебто представники Служби безпеки Національного банку України. Спочатку ряд стандартних запитань. Как давно у вас карточка, сколько у вас їх кредитная, она не кредитная и тому подобное. Потім повідомлення про ймовірне блокування карти та прохання назвати її повний номер. Спочатку Вікторія відмовилась. Тоді, аби викликати у дівчини довіру, телефонний співрозмовник назвав перші 6 цифр номеру карти. Продиктовали первые 6 цифр моей карточки, я им поэтому и доверилась. Дала им свои данные и сказали, что придет сейчас смс-ка с кодом, и ее нужно будет продиктовать. Я продиктовала, и они сказали, да, да, все верно, все хорошо, поэтому мы вам сейчас перезвоним. Вже за кілька хвилин після того, як начебто банківські працівники поклали слухавку, з карти почали списуватись кошти. Шахраї встигли зняти 2500 гривень, доки дівчина телефонувала в банк, аби заблокувати карту. За словами співробітників банку, як виявилось, це один із найпопулярніших методів шахрайства. Настоящие сотрудники банка, они эту информацию знают. И когда звонит клиенту непосредственно банк, то сотруднику нет смысла спрашивать у клиента, потому что клиент, которому звонит сотрудник настоящий, он видит всю эту информацию. До того ж, найчастіше перші 6 цифр у всіх карт одного типу, MasterCard або відповідно Visa, однакові. Тому можуть бути відомі будь-якій людині. Якщо вам телефонують та представляються співробітниками банку, в жодному разі не можна повідомляти інформацію про номер карти, строк її дії, CVV-код, таємне питання, дівоче прізвище матері або що, та код, який прийде вам на телефон після того, як ви вже продиктували номер карти. Уже когда клиенты сами обращаются в банк для того, чтобы провести идентификацию, что это действительно звонит этот клиент, в таком случае сотрудники уже могут спрашивать эту информацию, ну, потому что
ситуации бывают разные, возможно, это звонит не тот человек, который называется. У головному управлінні Нацполіції в Запорізькій області нам повідомили, лише минулого року у нашому регіоні було зафіксовано більше 2000 випадків шахрайства. Майже половину кримінальних правопорушень вдалося розкрити. Якщо вам нібито з банку надходять смс-повідомлення про блокування картки та з проханням перетелефонувати на вказаний номер, ні в якому разі не телефонуйте. Краще одразу зателефонуйте на гарячу лінію банку або самостійно підійдіть до відділення банку. Якщо ви підозрюєте, що відомості картки потрапили до шахраїв або вже виявили пропажу коштів, то в першу чергу потрібно заблокувати картку. Якщо мова йде про шахрайство, крім звернення в банк, необхідно написати заяву до поліції. Вікторія майже одразу звернулася до банку та поліції. В обох інстанціях написала відповідні заяви. Сходила в банк, написала заявлення о возврате средств і о том, щоб мені зробили нову карточку. Після чого сходила в поліцію. Меня там допрашивали, все конкретно узнавали. Сказали, что, скорее всего, это с Киева мне звонили, и результаты, скорее всего, будут неутешительными. За словами співробітників банку, повернення грошей можливе, але лише в тому випадку, коли будуть знайдені винуватці. Банк у таких випадках відповідальності не несе, адже клієнт добровільно називає самозванцем свої дані. Втім, деколи вкрадені кошти повернути можна. Если же имеет место быть, допустим, скиминг, когда накладки на банкоматы устанавливаются, дополнительные клавиатуры, тогда вины клиента нет никакой. В том, что у него были списаны средства, и банки в таком случае компенсируют сразу всю сумму, потому что клиент не совершал данного перевода денежного, и потом уже сам банк совместно с полицией ищет мошенников и компенсирует уже себе эти средства за счет мошенников. Катерина Даньшина, Андрій Снісаренко, ТВ5. Про це говорять, але не обговорюють. Законопроекти приймають, але деталі не розповідають. Хтось протестує, а хтось підтримує. Теми, які будуть представлені в розгорнутому вигляді і обговорені з професіоналами. Головна аналітична програма «Запоріжжя. Тиждень підсумки» вже завтра. Що насправді відбувається у Веселівському психоневрологічному інтернаті, який раптово прославився на всю країну? Що стало причиною гучного скандалу? Позиція усіх сторін конфлікту. Наші журналісти побували в інтернаті та вислухали усіх, кому було що сказати. Ви приїхали, як ми тут встаємо, як ми деремося, вопім, як бідні санітарки наші ходять по моче. Дерьмо, извините, менстром. Як їм тяжело, а їх не вистачає. Гроші чи земля? У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який передбачає виплату грошової компенсації замість паїв. Як буде працювати та які труднощі можуть виникнути під час його реалізації? На ці питання шукаємо відповіді разом з експертами. Да, они могут выбрать, получать ли им землю, либо получать деньги. Но есть одна загвоздка, а именно, что если человек один раз обратился, ему отказано, не предусмотрено в законе право обратиться повторно в какой-то другой совет, например. Наоборот, предусмотрено, что если земля отсутствует, то выдаются человеку деньги. А может, ему нужна земля, а не деньги. Тварини у цирку, арена знущань чи невинні розваги? Україну прокотилася хвиля протестів. Зоозахисники вимагають більше не використовувати тварин у номерах і припинити знущання над ними. Запевняють, дресура та умови утримання залишають бажати кращого. Так це чи ні, а також усі за і проти циркових звірів і куди їх діти по завершенні їхньої кар'єри. Те животные, которые работают в цирке, я считаю, должны иметь такое понятие, как пенсионный возраст. Доработал, эксплуатировал тебя человек, да, тебя использовали для работы. Потом, пожалуйста, тебя должны отправить в какой-то пансионат, какое-нибудь частное или там государство, муниципальное заведение, где у тебя будут предоставлены для тебя условия для качественной встречи старости. Міркуйте разом із нами. Висновки робіть самі. Цієї суботи о 19-й тиждень підсумки на ТВ5. Це була остання інформація цього випуску. Більше ми розкажемо вже о 19-й. Щоб отримати, треба виконати умови. Що думають економісти стосовно траншу від МВФ? Популярні традиції. Сьогодні у всьому світі відзначають День стоматолога. Щоб знали і у нас. В Запоріжжі підняли прапор на честь відкриття Олімпійських ігор у Кореї.
Серіал «Красуня-ляля» одразу після випуску новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті. А ми з вами побачимося о 19:00.